Ні новому податковому кодексу. З такою вимогою під стіни обласної державної адміністрації вийшли приватні підприємці міста. Люди хочуть, щоб їх залишили на тих податках, які діють зараз. Нові просто знищать їхній бізнес. Ми проти цього законопроекту, який запропонував уряд. Цим законопроектом можуть знищити спрощену систему оподаткування. А ми відстаємо, щоб залишилася спрощена система оподаткування. Протестують люди і про обов'язковість на касові апарати. Кажуть, з ними буде важко і працювати, і не буде часу, оскільки деякі підприємці займаються і поставкою, і працюють продавцями-консультантами. Касовий апарат, ви знаєте, що це обтяжливо, такий обтяжливий для підприємців, тому що це під'єднується касові апарати до інтернету і подається зразу звітність на Київ. А діло в тому, якщо поламався касовий апарат, ти не маєш права працювати. Ще одне. Якщо, не дай Бог, ти не вибив чека, то там, де дуже великі великі штрафи, адміністрування. Купувати та обслуговувати касові апарати продавці мають за власний кошт. Мітингарі називають суму близько 15 тисяч гривень. Касовий апарат – це одне. А друге, його треба придбати за свої кошти. Нам пропонують якоби, що повинна це заплатити за касовий апарат, ще якусь там певну частину з місцевого бюджету, міська рада. Ми знаємо, що коштів немає в місцевому бюджеті, і це, звичайно, абсурд. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».